Другу перемогу у новому сезоні здобула і кіровоградська зірка. Наші земляки вдома обіграли столичне «Динамо-2». І це на тлі кадрових проблем. Адже через травми матч пропускали Вадим Родіна та Олександр Кочура. Зате з перших хвилин на полі з'явилися Ярослав Галенко та Роман Бочкур, які лише тиждень тому повернулися із всесвітньої універсіади у Казані. Саме у Ярослава Галенка у першому таймі були дві можливості відкрити рахунок у матчі. Але кращому голеадору команди у минулому чемпіонаті не вдалося відзначитися влучним ударом. А от у другій половині гри вже перша атака зірки стала результативною. Після подачі від кутового прапорця Вадим Шаврін переграв голкіпера гостей 1-0. Наприкінці матчу суперники обмінялися гольовими моментами. Спочатку на 80-й хвилині зірку від неприємностей врятував голкіпер Євген Ширяєв. А у доданий арбітром час Івану Рудницькому забити другий м'яч завадили захисник, воротар та хрестовина воріт «Динамо». У підсумку гра так і завершилася з рахунком 1-0 на користь зірки. Другий тайм, почало було дуже хороше. Ну, в этот момент забили гол, еще были моменты. Конечно, надо было забить второй гол, чтобы успокоить игру. А так до конца игры, ну, практически игра держала напряжение. Если говорить об игре, то мы остались недовольны. Дело даже не в результате, а просто с содержанием игры. То, что мы мало создаем моментов. Не граємо в атаки, як хотілося. Після третього туру зірка на п'ятому місці у турнірній таблиці. Олександрія на другому. А лідери у чемпіонаті з 9 очками Алчевська «Сталь», яка вдома обіграла Головківський «Украгроком» 2-0. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.